Вітаю в ефірі каналу Нова Волинь. Новини про події у нашій області. У студії працює Микита Чибар. Сьогодні Україна відзначає 28-му річницю найбільшої техногенної катастрофи в історії людства – аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Мільйони людей постраждали від руйнівного атому. Десятки тисяч, у тому числі і волинян, пожежників, будівельників, військових, лікарів, були кинуті на ліквідацію цієї катастрофи і, як наслідок, втратили здоров'я та померли від дії руйнівної радіації. Три райони нашої області визнані постраждалими внаслідок Чорнобильського лиха. Волинь прийняла і переселенців із найбільш радіаційно забруднених районів, постраждалих від вибуху на четвертому реакторі ЧАЕС. Майже 700 потерпілих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС мешкає у Нововолинську. З них 158 – це ліквідатори. Чергову річницю атомної катастрофи вони спільно з представниками міської влади і громадськості відзначили біля пам'ятного знака, спорудженого 8 років тому на честь нововолинських ліквідаторів. 150 ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, які мешкають у Нововолинську, збираються щороку в квітні. У річницю атомної катастрофи вони приходять до пам'ятного знака, спорудженого на честь ліквідаторів із шахтарського міста. 22 дні провів біля зруйнованого реактора голова міської організації товариства «Спілка Чорнобиль» Адам Шліхта. У забрудненій зоні втратив здоров'я. Постійно в лікарнях, як не в республіканському госпіталі, то тут в госпіталі в Луцьку для інвалідів війни. Болять костомашки, ну то що тут розказувати? Вже вон, нас вже померло 68 чорнобильців. Чисто символічна капличка із сумним дзвоном. Цього року ми зробили ремонт, бачите, трошки поновили дошки, вибиті на плитах імена 60, хоча, на жаль, вже 68 чорнобильців відійшли туди у вічність. Ми, значить, як і перед учасниками війни, так і перед учасниками Чорнобиля, всі, значить, все населення міста і України, і світу в неоплатному, кажуть, боргу. Не стоять осторонь проблем земляків-чорнобильців депутати Нововолинської міської ради, надають конкретну допомогу. До мене, як до директора мережі аптек, звертаються чорнобильці. Я завжди стараюся їм допомогти у всьому, придбанні всіх ліків, роблю всі знижки, які тільки можна зробити. Деколи і взагалі віддаю за оптову ціну, тому що дійсно цих людей дуже треба поважати. Доглядають за пам'ятним знаком рятувальники державної пожежної частини номер 5 міста. Саме із рятувального підрозділу міста Нововолинська з пожежників так само були люди, які брали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. На сьогоднішній день вони не працюють безпосередньо у нас в підрозділі, проте ми підтримуємо постійно з ними контакти. Молода мама Ольга Криховська прийшла до пам'ятного знака вклонитися в світлій пам'яті ліквідаторів, імена яких викарбовані на грані. Я сама родилась в той рік, 86-й, і мама якраз була вагітна мною, коли була така трагедія. Я пояснювала дитині, що поставили такий пам'ятник, щоб ми завжди пам'ятали про це, що була така трагедія і багато людей віддали своє життя, щоб ліквідувати її. Нововолинці хвилиною мовчання вшанували пам'ять померлих земляків-ліквідаторів. Настоятель Свято-Духівського собору Української православної церкви Українського патріархату Стефан Фульмес відслужив панахиду. Сумну і трагічну дату, 28-му річницю Чорнобильської катастрофи, згадували і у Ковалі на тематичній зустрічі «Чорнобиль. Наша пам'ять. Наш біль». Щороку у ці дні ковальчани збираються і біля монумента пам'яті жертвам Чорнобиля у міському парку Слави. Сказати добре слово живим, помолитися за душі померлих ліквідаторів. Подружжя Лещенків – ровесник Чорнобиля. Тільки-но відгуляли весілля, як через смертельну загрозу радіації треба було полишати рідну домівку, звикатися з долею переселенців. На той час Поліське, ну і зараз воно рахується зона безумовного відселення. Це зона, де не можна жити, де потрібно було всіх відселяти. І рішення прийняли тільки про відселення аж в 90-му році. У той час ми прожили, в нас народилося двоє дітей. З дітьми надавали квартири по всій Україні. Олена та Юрій Лещенки вибрали Ковель. На життя не скаржиться, хіба що трохи. Я вже на пенсію пішов і дали пенсію всього 1017 гривень. Ліквідатору другої категорії. Це я так поясню. 846 гривень плюс 170 гривень доплата за ліквідацію.
Щороку в ці дні лещенки приходять до пам'ятника жертвам Чорнобильської трагедії у сквері Слави, аби зустріти друзів-чорнобильців, пом'янути тих, хто відійшов у вічність. Я настаювала на цьому пам'ятнику, тому що наші рідні, близькі і прадіди, діди похоронені там, в Чорнобилі, в Поліському Чорнобилі. Ми завжди туди їздили, але не завжди тепер виходиться. Ліквідаторами аварії на Чорнобильській АЕС були 18 офіцерів та службовців місцевого гарнізону пожежної служби. Всі ми знали, що це таке радіація, але ми носили погони, мусили виконувати приказ начальства і вище. І їхали туди, і те, що від нас требувалось, ми те і виконували. Для ліквідаторів аварії вдов чорнобильців та представників громадськості організували тематичну зустріч «Чорнобиль – наша пам'ять, наш біль». За мужність та життєвий подвиг ліквідаторам подякував міський голова Олег Кіндер. Низько вклоняюся я особисто перед тими людьми, які ціною свого життя спасали життя України, життя практично всього світу. Зі словами вдячності та пошани від імені народного депутата України Степана Івахіва до присутніх звернулась його помічник Наталія Малиницька. Подякою та іменним годинником народного депутата нагороджено вдову ліквідатора аварії на Чорнобильській АЕС Зінаїду Федорук. Групу ліквідаторів відзначено подяками та грошовими преміями. Біля пам'ятника жертвам Чорнобиля ковальчани того дня молилися за душі померлих ліквідаторів. Говорили слова вдячності живим. Що зібрало нас сьогодні тут? Безумовно, це пам'ять. Пам'ять про тих людей, які фактично загинули за наше майбутнє. Безмежну вдячність ми висловлюємо саме їм. Адже якби не їхні дії тоді, сьогодні наше життя і майбутнє було би під сумнівом. До підніжжя монумента лягли вінки та квіти, як знак того, що ми пам'ятаємо. Чорнобиль – наш біль і наша пересторога майбутнім поколінням. Вшанували ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС і в УМВС України в області. Правоохоронці одними з перших вирушили на ліквідацію ядерного лиха. Серед них були і волинські міліціонери. В УМВС України в області про міліціонерів-ліквідаторів не забувають. Щороку у день Чорнобильської трагедії керівництво обласного управління зустрічається з пенсіонерами, щоб вкотре подякувати їм за подвиг, який вони здійснили 28 років тому. Не зрадив традиції і новопризначений начальник УМВС України в області Петро Шпига. Ми висловили їм свої побажання, в першу чергу, здоров'я, тому що багато людей вже на даний час вже багато людей пішли з життя. Здоров'я тих, яких були присутні, також підірвано, як наслідок даної катастрофи. І я вважаю, що цих людей потрібно постійно пам'ятати і вшановувати пам'ять загиблих на даній аварії. 26 квітня 1986 року Володимир Нінійчук запам'ятав на все життя. Тоді він навчався у Києві у школі міліції. Ввечері курсантів підняли за тривогою і повезли в Прип'ять. У нас було там два взводи. Ми там в Чорнобилі людей евакуювали, виселяли, дітей на руках старих виносили. Ми за три дні це все зробили і нас поміняли. Як везли, то в лісі пожарні нас помили, форму дали солдатську. В Київ ще раз помили, і приїхали, екзамени поздавали, хто звідки приїхав, хто з Луцька, хто з Тернополя, звідки. За загиблими міліціонерами відслужили панахиду. Пенсіонерам-ліквідаторам вручили подарунки і нагородили почесними грамотами та подяками. А продовжилися заходи на меморіальному комплексі «Вічна слава», де святі отці відслужили панахиду біля пам'ятного знака жертвам Чорнобиля. Трагічні миті української історії, пов'язані з найстрашнішою у світі катастрофою техногенного характеру, пригадала і активна луцька молодь. Члени громадської ініціативи «Іскра» провели у центрі міста інформаційний флешмоб. Хлопці і дівчата, члени громадської ініціативи «Іскра», що майже рік діє у Луцьку, організували живу галерею. Картинами місцевих художників молодь пригадала події 28-річної давності та наголосила, що пам'ять про людей, які віддали своє життя у боротьбі з мирним атомом, вічна. Прес-секретар молодіжного об'єднання Тетяна Карпюк розповідає, що такі акції згуртовують молодих людей. Цією акцією ми хочемо якось звернути увагу суспільства
до цієї проблеми, тому що коли ми готували цей захід, ми зрозуміли, що досить мало уваги приділяється цій катастрофі. Люди, які брали участь у ліквідації, певною мірою вони лишилися один на один там, ну, зі своїми проблемами. І навіть у ці дні, коли вшановується трагедія, все одно якось мало інформації. Учениця 4-ї Луцької гімназії Ольга Смолярчук сама намалювала картину спеціально до флешмобу. Юнка прагне, аби трагічні сторінки нашого минулого її однолітки не забували. Червоний колір – це є полум'я і вибух, оскільки під час Чорнобильської катастрофи людей їм не казали, що сталася ця катастрофа, і вони просто, як би сказати, вони просто помирали, не знаючи від чого навіть. І хрести – це символізує кількість померлих, постраждалих від неї. Інформаційний флешмоб, організований громадською ініціативою «Іскра», у Луцьку відбувся вдруге. Молодь живою галереєю пошановувала також пам'ять жертв голодоморів. Виставку робіт декоративно-прикладного мистецтва та писанкарства «Великдень єднає» відкрили у фоє Ковальського міського будинку рад. Ініціаторами акції були студенти промислово-економічного коледжу. А її головною ідеєю – засвідчити свою любов до України – підтримали їхні колеги з медичного коледжу, професійних ліцеїв та училища, а також учні загальноосвітніх шкіл міста Залізничників. В мережевах писанок століттями зберігається народна мудрість, закодовані традиції і заповіти наших предків. Доки все це живе, жива й Україна, багатоголоса, різнобарна, єдина. Ми робили цю акцію з метою, щоб об'єднати от всю молодь, студентську, учнівську. Культура почнеться саме з нас, саме з молоді. Ми об'єдналися між собою всі студенти і учнівська молодь, і щоб ми просто стали єдиною країною, за що ми боремося вже довгий час. З ініціативою акції «Великдень єднає» виступили студенти та адміністрація Ковальського промислово-економічного коледжу. Свій виставковий стенд колектив навчального закладу готував з особливою ретельністю. Вийшло святково і естетично довершено. Час в Україні такий неспокійний, і воно мусить щось молодь об'єднувати. І в нас виникла ось така ідея великодного дерева. І вирішили, що кожна гілочка буде певний курс. Гілочки, листочки – це вже будуть студенти і групи. Писанки у нас були, крашенки. Саме випікали паски діти. Чого тільки не побачиш у різнобарному виставковому намисті. Учні загальноосвітньої школи номер 7 представили на розсуд публіки роботи учасників гуртка «Творче коло». В руках я тримаю ляльку-мотанку. Це не тільки лялька, але й досить хороший подарунок і оберіг. Адже на шиї в неї монетка, це веде до добробуту у сім'ї. Також вона символізує весну. Тут зображені всі кольори – жовтий, червоний, оранжевий, які символізують добробут у хаті, добрий врожай, також оберіг. Найбільше мені сподобався модульне орігамі. Така робота, яка вимагає багато терпіння і часу. Це перше, саме перше, це щоб наробити кількість цих модулів, а потім щоб сидіти їх і просто складувати. Кожен із учнівських колективів намагався якомога ширше розкрити головну ідею виставки – засвідчити свою любов до України. Діти ретельно приносили пастки, писанки, рушники. І вони хотіли зробити це у формі такого водограю, щоб воно переливався всіми барвами рідного краю. У нас багато дітей самі вишивають рушники. І це дуже зараз актуально. По святковому відбулося і офіційне відкриття виставки. Зі словами подяки ініціаторам акції та всім, хто до неї долучився, звернулися представники міської влади. Подивившись на ці роботи, такі рушнички, яке воно все чистеньке, охайне, гарне, з любов'ю, з душою зроблене. І немає сумнівів тоді, що дійсно Україна збудеться як велика, могутня, гарна держава. Подяки за популяризацію народної творчості та примноження українських традицій отримали всі, хто долучився до організації акції. Атмосферу свята підтримали й учасники концертної програми. Її також підготували силами творчих колективів та виконавців з числа студентів та учнівської молоді. Волинський краєзнавчий музей та музей історії Луцького братства запрошує волинян до участі у новому проєкті «Музей громаді». Кожен охочий зможе прийти на зустрічі, обговорити і навіть подискутувати із краєзнавцями та археологами про історію та речі, що ілюструють минуле Волині. Також проєкт «Музей громаді»
передбачає, що експонати, які зазвичай лежать під склом, можна брати до рук. На першому заході проєкту музейники представили тему «Волинська еліта в литовську добу. Здобутки і втрати». Невеличка зала музею історії Луцького братства зібрала у тісному колі охочих довідатися про життя на Волині у литовську добу. Вибір цієї теми не випадковий. Цього року минає 585 років з часу Луцького з'їзду монархів. Є кілька аргументів, які дуже сильно вказують на те, що цей предмет приїхав до Луцька із кимось із гостей Луцького з'їзду. Суспільний устрій, правителі, гроші Волині, торгівля і побут у 14-16 столітті. Це обговорювали під час першого заходу проєкту «Музей громаді». А динарії Вітовта і Люберта усі бажаючі змогли потримати у руках. Організатори представили також скарб «Праські гроші» – 29 монет, знайдений у селі Полонка поблизу Луцька. На Волині починають користуватися тими ж грішми, що й користуються фактично у всій Європі. Праський гріш – це така собі еталонна грошова одиниця тогочасної Європи. Ця торгова пломба-медальйон, знайдена поблизу села Крупа, свідчить про розвиток торговельних зв'язків на території Волині у Великому князівстві Литовському. Торгова пломба вже середини 16 століття нам показує про те, що Волинь і Україна не була якимось закритою територією, а вони мали дуже хороші зв'язки із Західною Європою. Пломба – це англійська. Організатори проєкту «Музей громаді» пішли на певний експеримент. А чи популярною стане така форма відвідування музею і пізнання історії рідного краю, значною мірою залежить від лучан і гостей міста. Тримаючи в руках, ти відчуваєш, що дійсно то 15-16 століття. Тому гарний дуже проєкт, продовжувати однозначно треба. Після цієї зустрічі з'явилося ще більше запитань. І, мабуть, це вже будуть самостійні пошуки, десь поглиблення по самій долі Люберта. Організатори готові прислухатися до пропозицій учасників проєкту, щоб їхні заходи були максимально цікавими і пізнавальними. Великодній ночі біля Покровської церкви у Луцьку листівок на підтримку президента Російської Федерації Володимира Путіна не розповсюджували, заявив під час прес-конференції для місцевих журналістів голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії Української Православної Церкви протоієрей Валентин Марчук. У соціальних мережах почали поширювати інформацію про те, що нібито у Великодню ніч біля Покровської церкви у Луцьку розповсюджували агітаційні матеріали на підтримку президента Російської Федерації Володимира Путіна. Це запевнив голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії Української Православної Церкви Валентин Марчук, ніщо інше, як провокація. Ніколи на такі речі ми благословення давати не будемо. Звичайно, є сьогодні люди, котрі хочуть щось провокувати, щось зробити, щось придумати, але таких речей владика закликає і завжди нагадує, що я волинянин, я українець, я молюсь і вболіваю за Україну. Йшлося і про проєкт рішення обласної ради, у якому деякі обранці громади закликають пришвидшити об'єднання Української православної церкви та Української православної церкви Київського патріархату. Валентин Марчук закликав депутатів не втручатися у ці справи, адже таке об'єднання має відбутися канонічним шляхом і без будь-якої політики. Я не можу зрозуміти, яким чином обласна рада може впливати на саме об'єднання, чи рекомендувати, чи впливати. Я думаю, ще раз повторюся, ієрархії розберуться, ієрархії знають краще, яким чином сісти за стіл переговорів і вирішити це питання. Розповів Валентин Марчук і про трагічний випадок, що на Великдень трапився у селі Колпитів Локашинського району, де загинув син священника. Хлопчик був дзвонарем, дуже ретельно дотримувався посту, у храмі йому стало зле, він піднявся на дзвіницю, там і загинув. Піднявшись на дзвіницю, він відчув, що почалася тошнота, і видно, він побоявся, бо це ж святе місце, дзвіниця. Рвати чи не вдалося рвати, тому що як зробили розтин, то в легенях якраз була ота частина, яку треба було вирвати. І він просто ось цією частиною він просто захлебнувся, так кажучи. Так лікарі дали, що в місце цієї частини, і тоді впав, і ніби як повішений вийшов. Валентин Марчук поінформував і про те, що цьогорічний фестиваль «Волинський благовіст» пройде без помпезних святкувань, зважаючи на події в державі. Побачивши
що відбувається сьогодні в державі, ми не можемо дозволити сьогодні щось надзвичайно веселе. Тому ми прийняли рішення, що залишиться з артистів лише Дворський. Павло Дворський – людина, яка в нас фактично символ нашого фестивалю, людина, яка буде співати гімн. А гімн, який «Єднаємося любов'ю», який символізує якраз проєднання нашої держави. Частина коштів, зібраних на фестивалі «Волинський благовість», піде на потреби Збройних сил України та постраждалих під час подій на Євромайдані у Києві. І на завершення випуску традиційно про погоду. У неділю 27 квітня по області Талуську передбачається мінлива хмарність без істотних опадів, вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс 6-11, а в день від 17 до 22 градусів тепла. У Луцьку нічної пори 8-10 вище нуля, денної 20 зі знаком плюс. Найхолодніше цього дня було 1975 року, коли стовпчик термометра опустився нижче 3 градусів, а 2013-го синоптики зафіксували найвищий показник – плюс 29. Підсумкова інформаційно-аналітична передача «Волинський тиждень» у нашому ефірі буде у неділю о 13 та о 22 годині. Цього разу ми підготували для вас такі теми. Напередодні чергової річниці аварії на ЧАЕС наша знімальна група у Луцькому районі дізнавалась, що змінилось за 28 років після катастрофи у житті ліквідаторів та їх близьких. Друга світова війна очима дітей в рамках проєкту «Без минулого немає майбутнього». Жива історія поколінь. Пропонуємо сюжет за творчою роботою учениці Анастасії Максимчук. Нині наша держава переживає буремний час. Час, коли великі надії покладаємо ми на українське військо. Гідність та честь, мужність та непохитна воля, патріотизм та відданість батьківщині. Ці риси завжди були характерні для українських військовослужбовців. От і у світле свято Пасхи підтримати патріотичний дух вирішили артисти Волинської обласної філармонії. Це були новини суботи. Служба інформації бажає миру і спокою вашим родинам. До зустрічі в ефірі.